24 листопада, у день 80-річчя пам'яті жертв Голодомору, у храмах області відбудуться поминальні богослужіння та спільна молитва представників різних конфесій. О 15:30 на театральному майдані розпочнеться скорботна акція «Запали свічку», а о 16:00 – загальнонаціональна хвилина мовчання. Тоді ж учасники мітингу запалять свічки, виклавши з них символічний хрест. Ми розпочинаємо її півгодини раніше, тому що акція сама проводиться в Україні рівно о 16 годині. За півгодини ми проводимо невеличке театралізоване дійство, де буде розказано про ті жертви, про ті страшні роки, які пережив наш український народ. Будуть виступи наших представників влади, а потім рівно о 16 годині хвилина мовчання, о 16:05. Можливо, чуть-чуть раніше, зразу після хвилини мовчання, покладання свічок, лампадок на хрест, який буде розбитий на театральному майдані. У попередні роки символічний хрест мав розміри 20 на 13 метрів. Це теж символічно, розповідає Василь Кармазин, адже периметр хреста – 33 метри. Цього року нічого не змінюватимуть. Тернопільська міська рада спільно з облдержадміністрацією вже придбали 1000 лампадок. Прийти на театральний майдан, вшанувати померлих від голоду українців та покласти свою поминальну свічку закликають і тернополян. По попередніх роках завжди 1000 лампадок забезпечувало управління освіти спільно з обласною державною адміністрацією і місто Тернопіль. Ми вже готові розставляємо по контуру хреста. Далі всі, хто може прийти, має свою лампадочку і заповнить її внутрішню сторону хреста. Так що обов'язково бажано, тому що прийти на готове – це вже не цікаво. Коли кожна людина свою часточку душі, серця віддасть, покладе туди, задумається, щось згадає. З театрального майдану колона рушить до церкви Різдва Христового. Там біля пам'ятного знаку Голодомор 1932-33 років відправлять панахиду. Крім того, саме 24 листопада ввечері тернополян закликають запалити свічки на вікнах.